Доброго вечора усім, хто щойно до нас долучився. Це програма «Час. Підсумки дня» і наша нова тема – «Єдиний фронт батьківщини». Говоримо про об'єднання політичних сил двох найбільших опозиційних партій. Перший номер – Арсеній Яценюк, і штаб возглавит Олександр Турчинов. Давайте посмотрим сюжет, вернемся і обсудим. Впевненій ході Арсенія Яценюка дивується навіть Олександр Турчинов. Всім доброго дня. Доброго дня, друзі. Олександр Анатолійович, починайте. Олександр Турчинов зачитує Декларацію єдності. Під документом особисті підписи Юлії Тимошенко і Арсенія Яценюка. Хоча останньому не вдалося потрапити на побачення з ув'язненою опозиціонеркою, підписані папери вона передала через свого адвоката. Покажемо, давай, декларацію. Будь ласка, підписи всі оригінальні. Юлія Людина особисто поставила підпис цим документом. У декларації обіцянка створити більшість у майбутньому парламенті та обмежити всевладдя Віктора Януковича. Задля цього соратники Яценюка мають вийти з лав своєї партії. Натомість однопартійці Тимошенко мають увійти у громадське об'єднання під назвою «Фронт змін». Наші політичні сили сформують спільний список на виборах та узгодять своїх кандидатів в мажоритарних округах. Законодавство забороняє участь блоків у виборах, тому єдиний список буде сформований на основі партії «Батьківщина» як найбільш рейтингової опозиційної сили. Його очолять Юлія Тимошенко і Арсеній Яценюк як найбільш рейтингові опозиційні політики. Юлія Тимошенко отримає перший номер. Загалом же у спільний опозиційний список увійдуть представники шістьох партій. Окрім згаданих, це ще Народний рух, За Україну, ПРП та Народна самооборона. Підписанти сподіваються, що до них приєднаються і інші опозиціонери, зокрема Віталій Кличко. Останньому обіцяють підтримку на виборах мера Києва. Ми не можемо припуститись того, щоб Віталій Кличко втретє програв мерські вибори. Для нас важливо, щоб він переміг мерські вибори. Тому ми підтримуємо його заяву про те, що він балотуватиметься до мера Києва, і об'єднана опозиція висловлює всецілу підтримку. Визначилися опозиціонери із керівником виборчого штабу. Його очолив Олександр Турчинов. Він припускає, що влада намагатиметься не допустити партію «Батьківщина» до виборів, тож об'єднана опозиція має і запасні варіанти. Заблокують вони діяльність «Батьківщини», принципове рішення щодо єдиної команди, єдності опозиції, від цього не зміниться. Значить, ми підемо за списком фронту змін, заблокують фронт змін, ми підемо за списком Народного руху, партії реформ і порядок, інших політичних сил, які мають сміливість сьогодні об'єднатися опозиції. 12 травня об'єднана опозиція планує провести форум. На ньому затвердять програму спільних дій. Олексій Братущак, 5 канал. І наші гості – це Олександр Турчинов, перший заступник голови партії «Батьківщина». Добрий вечір. Та Арсеній Яценюк, лідер фронту «Змін». Вітаю. Доброго вечора. Також я представлю нашу незалежного глядача. Це глядач, якого не бачать наші гості, але бачать наші глядачі. Людина небайдужа і має власну позицію на те, що відбувається в Україні. І з цим чоловіком ми зустрінемося на площадці нашій через полчаса. Сьогодні, так, ми нарушили правила традиційні для нашого ефіру. Чому? Тому що в предыдущій частині програми ми вдвоєм з Святославом збирали критичні аргументи проти влади. Зараз будемо транслювати критичні аргументи проти об'єднавшейся опозиції. Вот ваша декларация, сегодня мы это видели, это полное единение идей, идеологий и намерений, или еще есть спорные вопросы, которые остались, но вы пока их отложили? Пан Арсеній. Не тільки ви порушили формат, але й ми порушили політичний формат України. Тому що вперше за 20 років української політичної історії дві базові демократичні опозиційні партії, партія номер один в опозиції, це партія, яку очолює Юлія Тимошенко, «Батьківщина», і політична партія «Фронт змін», все-таки прийняли рішення об'єднатися. У нас дуже складна, до речі, історія була. Ну, і ви про це все знаєте. А що буде? Спорні питання ще залишились? Але ми це все перейшли. Спірні питання завжди є. Знаєте чому? Тому що ми демократи. Але ми вирішимо будь-які спірні питання. Тому що ми сильні, ми порозумнішали. Ми зробили серйозні висновки. Я переконаний в тому, що жодного спірного питання не залишиться. Пане Турчинов, а як же ж удар? Як свобода? Хіба це не спірні питання, які викликають в тому числі і побажання Юлії Тимошенко про об'єднання з ними? Що стосується свободи, я нагадаю, що ця політична сила входить до комітету опору диктатури, тобто вона увійшла до об'єднаної опозиції, і з нею ми узгоджуємо
мажоритарні округи. Також ми звернулися і до удара пана Квичка з пропозицією все ж таки визначитись, приєднатись до опозиції, зайняти позицію. І в всякому разі ми почули обіцянку надати пропозиції щодо мажоритарних округів. Я правильно розумію, на жаль, якщо ми ці пропозиції не отримали. Якщо ви не отримали цих пропозицій, то на виборах ви будете критикувати одні одних, так як ми це бачили між прем'єром Тимошенко і президентом Ющенком у передвиборній кампанії 2010. Ви знаєте, у нас сьогодні є один опонент, головний опонент. Це кримінальне групування, яке сьогодні керує країною. І я вважаю, що не може відповідальний політик сьогодні розмінюватись на якісь, знаєте, боротьбу за рейтинги, за додаткові відсотки. Треба сьогодні вибудовувати єдиний фронт, єдину команду, яка би змогла отримати перемогу в дуже важкій боротьбі. Тому що боротьба буде не за правилами, і саме це демонструє влада щодня. Александр, Виталий Кличко понимает, да, что должность мэра при наличии КМДА и Попова, ну, это должность, скажем так, декоративная. Каким будет ответ объединенной оппозиции, если Кличко не станет участвовать в выборах мэра? Ну, ви знаєте, це питання, мабуть, в першу чергу не до об'єднаної опозиції, а до киян, які, скажімо так, були вже попереджені щодо висування Віталія, і я не думаю, що він, скажімо так, не побажає дезінформувати своїх виборців саме напередодні такої важливої події, як вибори. Я переконаний, що він піде на вибори. В той же час, я ще раз хочу сказати, що, безумовно, сьогодні кожен повинен визначитись, тобто де він. Або він з владою, або він з опозицією. Я не вірю, знаєте, от єдине, що я не вірю, в якісь ефемерні треті сили, які і не влада, і не опозиція. Сьогодні вибудовується водорозділ. Світоглядний, в першу чергу, водорозділ. Або ми повертаємо Україну до демократичного європейського розвитку, або ця влада приведе Україну до міжнародної ізоляції. Рік, коли була наша Україна, і коли був так само блок Юлії Тимошенко. І вони йшли двома так само колонами, наша Україна перемогла, а блок Юлії Тимошенко набрав понад 7%. Хіба це неможливо? Ви знаєте, да, дійсно, це був, наскільки пам'ятаю, 2002 рік. Наступні вибори вже блок Тимошенка почав займати лідіруючу позицію. В той же час, ви знаєте, от багато проблем, які виникли вже після завершення виборчої кампанії, в тому числі і конфліктні питання, вони для політиків відповідальних повинні бути уроком, який ми не просто повинні вивчити, а в першу чергу зробити висновки. Ми висновки зробили. І саме тому сьогодні не йде питання у фронта змін, наприклад, щодо проходження до парламенту. Вони впевнено проходять до парламенту. Але ж вони, як і ми, приступають свої амбіції і єднають зусилля разом з нами для того, щоб отримати не голоси в парламенті, не мандати, щоб можливо ходити до парламентського буфету або безкоштовно літати по території України, а перемогти. Саме перемогти. Це мета, це задача, яку ми реалізуємо. Пане Арсеній, ну все-таки я вернусь к Віталію Кличко, тому що вопрос, который наверняка интересует большинство наших зрителей. Господин Кличко неоднократно повторял, что он оппозиция и точка, но только обвиняет своих партнеров по оппозиции в том, что не проводится праймерис здесь, в Украине. Господин Кличко говорит о том, что в тех регионах, где мы сильнее, мы реально сильнее. Почему нас оппозиция не слышит? Если дозволите, я спробую комплексно відповісти. Почну только с першого. Вот все-таки не забудьте о моем вопросе. Я обов'язково вам дуже чітко дам відповідь на це питання, тому що слово «праймеріс» красиве, англомовне, тільки ж ніхто не знає, що це таке. Тому я дійду до цього. Але розпочну з того, що ми бажаємо успіху всім новим політичним силам. Всім політичним силам, які бажають успіху для країни, а не для себе. І я дійсно щиро думаю про те, що українська політична еліта оновиться. І ми хочемо представити нову якість української опозиції. Саме тому наш список буде чесний, відкритий, відвертий. Саме тому ми боремося за найкращих людей в областях. Саме тому ми маємо право вето, як з боку Батьківщини, так і з боку фронту змін, на кожну особу, яка йде в список. А тепер, якщо дозволите, коротко про красиве слово «праймеріс». Тому що якщо в парламент український зайти запитати, що таке «праймеріс», я не думаю, що там навіть 9% від депутатів знають, що таке це слово. Ну там вони, правда, не всі вміють писати і читати. Але коротка історична довідка. І так, праймеріс. Це попередні вибори президента Сполучених Штатів Америки, які проводяться
або демократичною, або республіканською партією і проводяться на підставі федерального законодавства Сполучених Штатів Америки. Це не має ніякого відношення до українських реалій. Річ йде про те, що цей опит можна проєцирувати на Україну. Не знаєте, що у нас є законодавча платформа для європейських країнах, він також використовує. Дозвольте. Річ йде про схему. Це красиві слова. Тепер що ми робимо безпосередньо? Для того, щоб провести соціологічне опитування того, хто кращий, то треба взагалі побачити прізвища. Саме тому ми звертались до наших вирогідних партнерів по опозиції, покажіть, кого ви взагалі збираєтесь висувати на округи. У нас є, і ви запитали про те, чи є у нас певні протирічності, це не протирічності. У нас є декілька невирішених питань по окремих округах на території України. Що ми робимо? Ми застосували дуже простий принцип. Партія висуває найкращих. Але для того, щоб ми прийняли рішення, кого висуває об'єднана опозиція, ми просто проводимо соціологію. І у кого вищий рейтинг, то йде від партії. Все дуже просто. А пораження в Абухові вас чому-то научили чи ні? Я думаю, що це запитання не до нас. Тому що ми з Батьківщиною прийняли спільне рішення. І треба по Абухову так само поставити дуже чітку крапку. Політична партія «Фронт змін» зняла свою кандидатуру на користь Батьківщині. У нас не було жодної дискусії. Тоді дозвольте уточнити таке запитання, панове. Обох, до обох вас хочу запитатися. Чому ви вирішили усе-таки йти на вибори, а не проігнорували їх, зважаючи на засудження Тимошенко, ув'язнення, на засудження Луценка? Чому ви не протестуєте проти цього, а таким чином даєте можливість фактично узаконити те, що ви вважаєте нелегітимним? Якщо дозволите, я відповім на це запитання, тому що я був тією людиною, яка майже 8 місяців тому запропонувала бойкотувати вибори. Саме тому я вас і запитую. І тільки як я запропонував бойкотувати вибори, зразу з'явилося з десяток так званих умовних опозиційних партій, які потерли руки і сказали, ну чудово, Батьківщина, яка підтримала цю позицію, і Фронт змін бойкотують вибори, а ми підемо і попасемося на їхньому полі. Нам не важлива країна, нам же мандати треба попродавати, номера в списку. Ну і що, і хай би йшли. Після цього ми прийняли рішення боротися. Якщо немає реальної єдності в демократичному таборі, тоді ми вирішили боротися і перемагати. І для цього ми об'єдналися, для цього ми йдемо єдиним політичним списком на базі партії «Батьківщина», і для цього ми переможемо. У мене немає сумнівів. Пане Турчинов, чому не проігнорували? Можна декілька слів до цього. Ви знаєте, для того, щоб звільнити Юлію Тимошенко, Юрія Луценка, інших політв'язнів, є тільки один формат. Це перемога на виборах. Це перемога цієї влади, яка прийшла межу і моральну, і юридичну, будь-яку людську межу. Я правильно розумію, і саме іншого варіанту звільнення політв'язнів сьогодні, крім перемоги над цією владою, постійно якесь таке слово крутиться, але ж не хочу його використовувати в ефірі, іншого шляху нема. Я правильно розумію, що в угоді, підписаній і оприлюдненій сьогодні, так само, як і в 2002 році, коли були домовленості Ющенко президент, Тимошенко прем'єр, так само обумовлено, яким чином будуть звільнені і Тимошенко, і Луценко. Нагадаю, що така угода була підписана 22 січня. І це угода про формування об'єднаної опозиції, і там є чітка політична відповідальність всіх партій, які входять до об'єднаної опозиції. Ми вимагаємо справедливості для країни і справедливості для Тимошенко і Луценко. Шлях звільнення є? А це їхнє звільнення. Щодо шляхів звільнення, то розпочну з юридичних. Юридичних шляхів є декілька. Стандартний шлях, який партія регіонів провалила, не дивлячись на те, що це вони пообіцяли американцям, європейцям, це декриміналізація 365 статті. Потім була внесена низка додаткових законів, які давали можливість звільнити Тимошенко і Луценко. Зараз мною внесений законопроект по узгодженню з Батьківщиною щодо амністії. Це щорічний закон, який розширює коло осіб, які підпадають під амністію. Але тут же є інша історія. Ми усвідомлюємо про те, що це політичне засудження. І ми хочемо амністувати і Тимошенко, і Луценко по 365 статті. Але вони ж не просто так почали нові судові процеси. Нові політично мотивовані судові процеси. По якимось там незрозумілим звинуваченням. Тому для нас завдання... Ви знаєте, як ви їх будете звільняти? Більшість в парламенті дає можливість звільнити і Тимошенко, і Луценко. Хорошо, ну, і крім того, я вибачаюсь, когда... буквально декілька слів додам до того, що сказав Арсеній Петрович. Ну і наша мета не просто звільнити політв'язнів. Наша мета відновити шлях України до Європи. А для цього треба відновити правосуддя в Україні. Для того, щоб не було взагалі політичних процесів. Для цього треба запропонувати програму виводу України із
кризи, до якої довела ця влада. Тобто все це є предметом нашої діяльності, і я думаю, що ті пропозиції, в тому числі і програмного характеру, які будуть оприлюднені в травні місяці, дадуть відповідь на багато цих питань. Кратко, важный вопрос, и вы дополните, пан Арсений, когда тогда вы откроете список, если мы говорим о парламенте, чтобы не получилось так, что там треть фракции это будут тушки? Я хотів би завершити відповідь на попереднє запитання. Зрозумійте. Ну і про моє не справа забуті. Тимошенко – це вершина айсберга. Але таке відбувається по відношенню до 46 мільйонів українців. Безробіття, корупція, розкрадання, соціальна несправедливість. Я подивився сьогодні звіт громадських організацій про те, що відбувається, до речі, в пенітенціарних закладах і в міліції. За два роки правління президента Януковича у два рази збільшила смертність людей в органах внутрішніх справ. На 25% збільшилась смертність у слідчих ізоляторах і пенітенціарній системі. Услышали. Щодо списків. Так. Списки ми зараз готуємо, ми їх обов'язково оприлюднимо. Закон передбачає 29 липня, але для нас важливо, щоб ці списки побачила громадськість, щоб їх побачили журналісти. А коли для Кличко останній срок, коли можуть бути єдині списки у вас? Нагадаю вам, що в округи будуть оприлюднені виборчою комісією тільки 5 травня. Тому ми будемо намагатися максимально прискорити цей процес. Дещо вирішено, дещо не вирішено. Як тільки вони будуть готові, ми їх оприлюднимо, ми покажемо, тому Турчин, що у нас сильні люди. І ще таке запитання, дуже важливе. Що зробить опозиція, аби не повторилась ситуація минулих виборів, коли третина фракції стала тушками. І про це в своєму інтерв'ю «Дзеркало тижня» Юлія Тимошенко особисто пожалкувала. Які запобіжники ви будете тепер використовувати? Ви знаєте, тут якраз єдине, в чому нам допомагає влада. Тому що та агресія, яка сьогодні демонструється владною командою по відношенню до реальної опозиції, не тих, хто кліє там білборди чи розповідає про свою принципову позицію, а саме до тих, хто реально протистоїть цій владі. І саме ця агресія, вона робить для нас позитивну річ. Вона очищає наші ряди від тих потенційних тушок, про які ви сьогодні говорите. І в опозиції сьогодні залишаються ті люди, які витримали цю навалу, які витримали це протистояння, і які здатні до боротьби і здатні до перемоги. Олександр Турчинов, Арсеній Яценюк, спасибо, що знайшли час і прийшли. Дякую. Во время рекламы вы сказали, это историческое решение. Ну, мы с этим историческим решением вас поздравляем.